не дасть ніду шанс або не вір словам, вір лише фактам. У великих супермаркетах України проходить безкоштовне і анонімне тестування на ВІЛ, гепатити Б і С. Цілі родини шикуються у черги, аби отримати консультацію щодо ризиків захворювання та перевірити кров. Це захворювання дуже жахливе. Ну, передається шляхами різними, ну, не завжди статевим шляхом. Ми ж спілкуємося, відвідуємо різні заклади, ходимо до стоматолога. Мені здається, обов'язково треба перевірятися. Я веду нормальний спосіб життя, але є різні фактори, де можна заразитися цим. І тому хотілося б провіритись. За оцінками ВООЗ, Україна – регіон з високим рівнем поширення ВІЛ-інфекції серед країн Східної Європи. За останні 29 років тут зареєстровано майже 300 тисяч ВІЛ-інфікованих. Акції на кшталт цієї проходять в Україні не вперше у рамках всеукраїнської інформаційної кампанії «Не дай СНІДу шанс», яку з 2006 року за дорученням уряду ФРН в Україні впроваджує німецьке товариство з міжнародної співпраці ГЕЦЕД з урахуванням досвіду Німеччини. Ця кампанія продемонструвала, що недостатньо допомагати лише хворим людям. Треба й інше населення інформувати щодо потенційних ризиків і щодо можливості лікування. Завдяки подібній кампанії у Німеччині в 90-х роках епідемія ВІЛ була успішно приборкана. Німці також організували та провели навчання для лікарів у регіонах з високим рівнем захворюваності. За останні два роки тільки у Дніпропетровській і Запорізькій областях пройшли тренінги майже 3 тисячі лікарів. За оцінками головного тренера ГЕЦЕД, рівень їх обізнаності щодо ВІЛ-СНІД до цих тренінгів був украй низьким. Від 50 до 70% лікарів не знають шляхів передачі ВІЛ-СНІД. Вважають, що це передається контактно-побутовим шляхом, що можна заразитися через слину, піт, сльози, і через це вони бояться своїх пацієнтів. У рамках кампанії по всій Україні вже пройшли тести понад 3 тисячі осіб. Серед них виявили 32 випадки ВІЛ-СНІДу, 83 випадки гепатиту С та інші захворювання. Військовий конфлікт на сході України – це чергова хвиля розповсюдження ВІЛ, гепатиту Б та С. Тож німецька ГЕЦЕД та інші міжнародні партнери готові допомагати уряду України проводити профілактику і серед військових, і серед переселенців.